Христос Воскрес! Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «ЮА Поділля». Третій місяць повномасштабної війни Росії проти України. Відтак, на ще один місяць продовжено воєнний стан, а він, як уже знаємо, передбачає певні обмеження прав і свобод громадян. Як захистити, як людині захистити свої права у цей воєнний час, будемо з'ясовувати із регіональною представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області Оксаною Кізаєвою та адвокаткою, представницею Регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області Русланою Матущак. Слава Україні! Героям слава! Пані Оксано, поясніть, будь ласка, розтлумачте нам, от чим відрізняються права людини у воєнний час від того, що були у мирний час і впевнені, що будуть у мирний час? Ну, з початком введення воєнного стану деякі права, їх реалізація є обмеженою. Так? Є в нас діє закон про правовий режим воєнного стану. Відповідно, і в інших нормативних також актах зафіксовано, які саме права можуть піддаватися обмеженню. Ну, зокрема, зрозуміло, що це право на вільне пересування. Є певні обмеження щодо встановлення, наприклад, комендантська година. Також обмежуються певні політичні права, зокрема, проведення мирних зборів, також щодо мітингів, виборів і так далі. Обмеженню підлягають і такі права, як право власності, тому що під час дії воєнного стану можуть вживатися певні заходи, які є необхідними для відповідно відбиття агресії, і в тих заходах також можуть і певні обмеження відбуватися і щодо майна людей. Ну, зокрема, може бути вилучення певного майна для цілей, які необхідні для виконання там певних військових операцій, для розселення людей, для розміщення військовослужбових і так далі. Яким чином це відбувається, це також є нормативне врегулювання. І, зокрема, якщо таке вилучення відбувається для таких цілей, то потім людина може отримати компенсацію або одразу під час вилучення, дивлячись, яка ситуація, або вже після. Якщо це майно збереглося по закінченню воєнного стану, то, відповідно, людина може звернутися щодо того, щоб її повернули те майно, яке було вилучено. Так само обмеження зазнають такі права, зокрема, як право на освіту. Ми розуміємо, в чому це полягає. От, відповідно, також може бути обмежено право на таємницю особистого життя, тому що здійснюється і прослуховування, і, відповідно, доступ до певних і соціальних і контактів і так далі. Людину можуть, відповідно, зупинити при переміщенні під час певної території і, відповідно, вона може бути така вимога щодо її ідентифікації, а також огляду там і автомобіля, і особистих речей, для того, щоб також запобігти певним ризикам, які виникають під час саме військового стану. Обмеженню також і підлягає право на інформацію в частині запитів, інформаційних запитів, які можуть розглядатися лише з такими обмеженнями, якщо вони не стосуються саме подій воєнного стану, а також отримання суспільно необхідної певної інформації, то так само, відповідно, ті відповіді вже будуть отримані згодом. От, тому є ще і інші, але так от коротко про ті, які мені згадалося, які найчастіше в практиці звертаються. А, пані Руслано, а як же звичайній людині зрозуміти, що навіть попри оці обмеження, які існують під час воєнного стану, усе ж таки права людини порушені? Дивлячись, яке це чого це стосується, наприклад, якщо це стосується житла, от є такі випадки, коли необґрунтовано піднімаються ціни на оренду житла, то звичайно, що люди повинні розуміти, що треба діяти і треба звертатися, зокрема, в центри правової допомоги для консультацій. Ми не даємо консультації такі, як в такому випадку діяти, куди ці дії оскаржувати, і що дійсно є порушенням, чого немає, тому що незнання закону не звільняє від відповідальності.
От якраз про житло у нас є один коментар. Переселенка із Лисичанська Олена. Із родиною вони, втікаючи від війни, шукали можливості орендувати житло. І спершу вони шукали це неподалік Кропивницького, згодом уже на Хмельниччині. І знайшли вони, зрештою, в Хмельницькому. Але і там вони стикалися з такими шахрайськими схемами. Про це ми пізніше вже поспілкуємося з нашими правоохоронцями в наступних етерах. Але є ще один такий момент, який Олену Переслянку із Лисичанська дуже схвилював. І от коментар якраз щодо цієї сторони процесу пошуку житла ми послухаємо і попрошу вас прокоментувати. Це було декілька днів тому. Приїхали рієлтори, одразу нас попередили. Тільки ви не говоріть, що ми рієлтори. Скажіть, що ви наші родичі і ми вам допомагаємо знайти житло. Ну, одразу стає питання, а чому не говорити, а чому тоді так? Ну, кажуть, що от з Луганського, з Донецької областей там не хочуть приймати переселенців, тому ми сказали, що наче ви наші родичі, і тому допоможіть їм з квартирою. Ну, це насторожило. Ну, по-перше, переселенці Луганська, Донецька області – це така ж сама Україна, чому це має насторожувати інших людей? Переселенців ображають такі об'яви, де написано «беремо тільки своїх». З переселенцями справу мати не хочемо. От чесно сказати, це дуже ображає. А хто це свої, а хто це переселенці? Чи ми не свої українці? Як так можна взагалі просто писати у цих об'явах? Ну чому ні? Ми такі ж самі люди, такі ж самі українці, які шукаємо житло і готові за нього сплачувати. Чи є тут порушення прав внутрішньо переміщених осіб? Ну, взагалі, орендні відносини – це і договірні відносини. І перед тим, як шукати житло, і якщо вони звертаються до рієлтора, бажано укладати все-таки договори із рієлтором. Я думаю, що в цьому випадку, чому так рієлтори з ними поступили, тому що, напевно, не хочуть афішувати свої дані, як ФОПівця, скоріш за все, тому що вони розуміють, якщо це дійсно незаконне, необґрунтоване підняття ціни, якщо буде, і потім можуть просто ФОПівця досить легко перевірити всю його діяльність, достатньо однієї скарги на податкову службу, і все, і почнуть ці перевірки одна за другою, вони цим не хочуть ризикувати. А взагалі, стосовно от таких коментарів, що переселенці не хочуть, люди побоюються, тому що були випадки, на жаль, коли тимчасово переселенці вселялися в житло, люди їх пускали, зазвичай бувало таке, що і безкоштовно, тобто без орендної плати за користування приміщеннями. І люди потім, власники, натикалися на те, що їх просто грабували і виселялися. Тому, можливо, ну так якби себе перестраховують і бояться. Звичайно, що це для них образливо. І це той випадок, коли через одного когось страждають всі інші. Але стосовно, от, наприклад, якщо дійсно є якісь, вважається, що порушують їх їхні права, потрібно дійсно звертатися за консультаціями до юриста. Зокрема, дуже в нас суттєво відреагувала місцева рада, тобто міська рада, мер відреагував на ті випадки, коли було необґрунтовано піднято ціни, почали дійсно відключати комунальні послуги, щоб боротися з тим, що дійсно для переселенців у такий час просто хтось зловживає от тими ціновою політикою щодо оренди житла. І, власне, тому дійсно, якщо вважають найменше порушення, потрібно звертатися за допомогою, за консультуванням і нададуть допомогу. Хотіла додати, так, що дійсно, що це є порушення, і погоджуюсь з колегою, і ще хочу додати, що це є дискримінація. Тобто такі оголошення мають дискримінаційний характер, коли що тільки для своїх, що переселенців, ні, тобто це за певною ознакою, де люди як внутрішньо переміщені особи дискримінуються саме за цією ознакою їх статусу внутрішньо переміщених осіб. Якщо виникають такі питання, щодо необхідно, звичайно, викликати і поліцію, і необхідно фіксувати такі факти, якщо там і з одного боку, і з другого боку. І, звичайно, потрібно намагатися все-таки зафіксувати свої орендні відносини на папері, да, щоб було чітко визнано, які умови, яка, на яких умовах, який термін, принаймні. Тому що такі звернення надходили і до нас, і до регіонального представництва, і, відповідно, також залучалися, ну, в першу чергу, правоохоронні органи, коли людям не повертали кошти. Ну, були різні випадки, да, як зловживань із одного, із другого боку. Але наголошую на тому, що такі оголошення не мають права публікуватися взагалі. Де вони були опубліковані, ці оголошення, якщо це якесь офіційне видання чи ще щось, необхідно обов'язково про це розуміти і прибирати отакі дискримінаційні прояви.
Ще поясніть, будь ласка, от якщо людина розуміє, що або підозрює, що її права порушуються у цей воєнний час, от як її зрозуміти, у яких випадках звертатись, наприклад, до регіональних представництв уповноваженого із захисту прав людини або центрів надання безоплатної правової допомоги? А ці процеси можуть бути паралельними, тому що ми надаємо первинні консультації, так і вторинні, тобто вже безпосередню допомогу в суді, коли потрібно оскаржити якусь рішення, дію чи бездіяльність. І так само вони не обмежені в тому, щоб звернутися і до уповноваженого з прав людини. Тобто ми співпрацюємо як партнери, у нас немає якоїсь такої прямої заборони, що, наприклад, якщо звернулися до уповноваженого, і немає дублювання в нашій роботі, ми кожен виконуємо свої функції. Так, звичайно, ми співпрацюємо і між нашими інституціями на регіональному рівні укладені відповідні меморандуми про співпрацю і з регіональним центром, і з місцевим Хмельницьким місцевим центром. Дійсно, коли до нас надходять такі звернення, які потребують саме роз'яснення і консультації юриста, ми направляємо для отримання саме консультацій і роз'яснень до відповідних центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги і, можливо, для подальшого, в тому числі, звернення, якщо є така необхідність, і до суду, чи до правоохоронних органів, підготовки тих документів, з якими звертаються. Якщо ж це звернення саме може бути розглянуто і надана допомога нашою інституцією, то ми вживаємо максимум зусиль для того, щоб право людини було поновлено. Людина звертається, ми роз'яснюємо, якщо дійсно немає порушення, вона роз'яснюємо, в чому посилання на відповідні норми законодавства, якщо ж є, то вживаємо відповідні заходи, щоб поновити, або надаємо контакти тих самих інституцій, які уповноважені згідно чинного законодавства поновити право людини. Якщо йдеться не про обласний центр, а про віддалені райони і села нашої області, як люди і вимушені переселенці, зокрема, можуть дізнаватися, куди їм звертатися і в Хмельницькому, і чи є ваші представництва от по всій області? Наші представництва є по всій області, по всіх районних центрах, є бюро правової допомоги, місцеві центри правової допомоги, і туди можуть звертатись переселенці. І, зокрема, от за період війни в пунктах, де переселенці або тимчасово перебувають, або знаходяться трошки довше, так як в притулку, надається допомога, і вже 97 осіб за цей період до нас звернулися і отримали допомогу в вигляді консультацій. Наше представництво знаходиться в місті Хмельницькому, і такої розгалуженої системи немає. Тобто інституція уповноваженого з прав людини в місті Київ, і в кожній області є регіональне представництво, яке знаходиться в обласному центрі. Але наразі, в період дії воєнного стану, працює цілодобова гаряча лінія уповноваженого з прав людини, де працівники постійно приймають відповідні звернення з різних куточків і віддалених центрів і територіальних громад, і в тому числі і по нашій області. Тому звернутися можна на цю гарячу лінію. Звернення, яке стосується Хмельницької області, переадресовується, і ми займаємося його розглядом і вжиття відповідних заходів. Гаряча лінія уповноваженого 0800 50 17 20. Ви навідуєтесь до центрів чи місць тимчасового перебування переселенців, так? Розкажіть, будь ласка, чи виявляєте там якісь порушення, те, що стосується саме прав людини? Спочатку воєнної агресії, коли, відповідно, переселенці також розміщалися і на теренах нашої області Хмельниччини, ми почали здійснювати такі моніторингові візити до пунктів тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб. В основному такі пункти, які ми відвідали, це в місті Хмельницькому, в місті Шепетівка, вони розміщені в гуртожитках навчальних закладів або в приватних закладах різного спрямування. Перевіряли ми, чи дотримується право на належні умови проживання, на інформацію, тому що це дуже важливо, щоб відповідна інформація, інформаційні стенди і наявна, чи вони обізнані про ті можливості, якими вони можуть скористатися, і, зокрема, і в межах того населеного пункту, в якому перебувають, право на охорону здоров'я, чи дітки також навчаються, чи є доступ до дистанційного навчання в дітей. Спілкуємося з людьми, вони нам розповідають, які їх проблемні питання цікавлять.
ставлять і так далі. От, проводимо, от навіть спільне консультування проводилося в деяких цих пунктах тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб разом з працівниками. От ми з Русланою відвідували разом з працівниками регіонального центру, де спочатку, ну, заздалегідь було оголошення в цьому пункті, було багато людей, понад 100, і відповідно попередньо було оголошення про те, що буде здійснюватися таке консультування, і люди мали можливість подумати і сформулювати ті питання, які їх хвилюють. Окрім уже озвученого питання квартирного, з якими порушеннями люди ще найчастіше звертаються, переміщені особи? Руслана. До центру правової допомоги звертаються не з порушеннями, а більше з питаннями соціальних виплат. На превеликий жаль, люди стикнулися з тим, що вони заявки подали на облік стали як внутрішні переміщені особи, однак допомоги від держави, яка була обіцяна, вони досі не отримали. Ми з'ясовуємо наразі причини, тому що в нас теж є меморандуми про співпрацю з управліннями соціального захисту населення, і всю інформацію, яку ми можемо отримати, ми їм доводимо до відома. Але, ну, звичайно, це для них дуже таке болюче питання, тому що їм немає просто за що жити. І на даний час, щоб перебувати, поки що вони так забезпечені соціальними обідами і житлом, але кошти все одно потрібні. Пані Оксана, щодо порушення прав людини, вам які озвучують? Ну, от на гарячу лінію, про яку я вже озвучувала, де, яка працює цілодобово, надходять звернення щодо необхідності надання людям гуманітарної саме допомоги. Ну, багато звернень, і в тому числі, ну, по інших областям, зрозуміло, набагато більше таких звернень, але в нашій області так само. Тобто люди, які є вимушені переселенці, люди, які певний соціальний статус мають, і особи пенсійного віку, і особи з інвалідністю, одинокі матері, багатодітні і так далі, звертаються про те, що є така необхідність в отриманні певної гуманітарної допомоги. Насамперед, дуже важко підшукати житло саме за низьку плату або безкоштовно, тому що, ну, наразі от особисто займалася цим питанням на ці вихідні по двом зверненням людей, які надійшли на гарячу лінію, і зв'язувалася із обласним штабом, і з міським штабом, і зі всіма, і з соціальними службами, і по всім телефонам, і так далі. Місць нема, місць нема, місць нема. Тобто там, в таких закладах, де б могли бути розміщені ці люди, на жаль, от в нас зараз дуже обмежена кількість місць. Місця є тільки для тимчасового поселення, це декілька днів, 2-3 дні, от, де дійсно, ну, і певні умови відповідні, да? Тобто це і на матрасах, і, ну, якби певні умови, які можливі тільки на декілька днів. А от саме для більш тривалого розселення такі місця наразі от в Хмельницькому, ну, майже їх немає. Тому це дуже така велика проблема є, тому що люди залишаються, люди тут, ну, зупиняються і не мають, де, не мають якогось прихистку, не мають де залишитися на більш тривалий термін. Навіть ті, які наймали житло певний період, і в них немає вже більше коштів, так само звертаються, особливо, якщо це є ще певні по категоріям, які я назвала певним соціальним. От, тому необхідно вживати певні заходи якісь і на рівні області для того, щоб забезпечити таких людей певним соціальним житлом в гуртожитках і так далі, в якому б вони могли ще певний період проживати, в тому числі і в нашій області. Якби з цього питання ми звертаємося і в обласну раду, і в нашу обласну військову адміністрацію, намагаємося вирішити. Ну, розуміємо, що говоримо в такий надскладний період, зараз живемо, і в основному ми говоримо про людей, які втікають від війни або, сподіваємось, втекли і в нашій області перебувають. Розуміємо водночас, що вони є або, ймовірно, є свідками от воєнних злочинів. Пані Руслано, розкажіть, будь ласка, що можна вважати свідченнями воєнних злочинів? Це можуть бути і свідки, і можуть бути безпосередньо потерпілі. Взагалі, воєнні злочини – це такі злочини, коли в межах збройного конфлікту, він може бути внутрішній, може бути міжнародний. Ми зараз говоримо стосовно ситуації, яка в Україні, це міжнародний. І буде застосовуватися міжнародне гуманітарне право до таких злочинів. І, власне кажучи, це порушенням є те, що, от, наприклад, використання хімічної зброї, заборонених, тобто засобів і методів ведення війни. Це, зокрема, мародерство. Це стосовно вчинення військовослужбовцями, це напад на цивільне населення, на місії, от, наприклад, на представників Червоного Хреста, або навіть на переодягання в їхню символіку. Так само це стосовно напади на
об'єкти цивільної інфраструктури. Ми бачили кричущі випадки, коли нападали на пологові будинки, на дитячі садки, на школи. Це все ознаменується таким терміном, як геноцид. Тобто переслідується, ну конкретно в Україні маю на увазі, переслідується за расовою, етнічною, релігійною, навіть приналежністю до нашої якби національності, як українців, адже є також обстріли храмів. Тобто оце все разом, це і є військові злочини. І що цікаво, в міжнародному гуманітарному праві, на відміну від національного законодавства України, є дуже важливий момент для України, я думаю, він позитивний, в тому, що відповідальність буде нести не лише командири, а командир може нести відповідальність за дачу злочинних наказів, але і за бездіяльність, коли він не припильнував, що підпорядковані йому солдати вчинили щось незаконне в межах гуманітарного права. І безпосередньо сам солдат. Міжнародне гуманітарне право виключає таку форму вини, як необережність. Тобто військовий злочин вчинений з необережністю бути не може. І коли це стосується вчинення конкретно, наприклад, якимось солдатом, то як рядовий солдат, повторюсь, так і командир будуть нести відповідальність. Порадьте, будь ласка, як людям, переміщеним, правильно зафіксувати такі злочини і куди надіслати цю інформацію, теж правильно. І чому важливо саме зараз їх фіксувати, а не згодом, наприклад, коли закінчиться війна? Тому що наразі до вересня місяця ми повинні це все встигнути зробити, тому що Росію виключили, не кажу, що вони самі вийшли, насправді їх виключили з Ради безпеки ООН, але зобов'язання за нею залишаються. І тому нам потрібно оперативно встигнути швидко все зафіксувати, аби можна було притягнути агресора до відповідальності і отримати компенсацію. Є ще один важливий момент. На жаль, чому так все швидко і чому так все трошки складно? Тому що Україна на сьогодні підписала, але не ратифікувала Римський статут. І це означає, що ми тільки шляхом приєднання до звернень, які подають інші держави, тобто наші партнери, які нам зараз допомагають, ми можемо добитись компенсації, подаючи ці докази. І, власне, для того, щоб все правильно було зафіксовано, якщо самі громадяни не можуть, ми знову ж таки наголошуємо звертатися за допомогою до наших центрів, ми можемо підказати, як заповняються, тому що на кожному сайті, наприклад, зокрема на сайті Офісу Генерального прокурора, який зараз займається документуванням для передачі потім до Міжнародного суду кримінального, є заявка. І якщо громадяни не можуть самі заповнити ту заявку, ми можемо їм допомогти. Є такі заявки в дії, і коли ми здійснювали останній наш спільний моніторинг, то нам громадяни повідомляли внутрішньо переселені про те, що вони вже самостійно подавали через дію документування таких злочинів. Власне, потрібно дійсно дотримуватися певної процедури. Потрібно, коли, наприклад, це фото, може бути це фото, може бути це відео, це може бути взагалі свідчення, ну, тобто пояснення осіб зібрані, і може бути відображення з офіційних джерел, тобто репост, перерепост, тому що в коментарях до певного посту в інтернеті, наприклад, зараз багато хто користується соціальними мережами, може бути важлива інформація від безпосередньо потерпілих, і вона теж буде врахована. Але є моменти, звичайно, це щодо фото, відеозйомок місць пошкодження, то треба дійсно фіксувати так, щоб фотографія відображала не лише безпосередній об'єкт, де вчинено було пошкодження, де є і вчинено напад, а і місце знаходження цього об'єкта в межах якогось населеного пункту. Тобто, аби це була точна адреса, точна дата, коли це зафіксувати це все, і на фотознімку повинно бути відображено цей об'єкт на території, щоб було видно, що це була масова атака, а не одноразова. Тому що міжнародне гуманітарне право допускає пропорційність, коли може бути напад на цивільне населення тільки шляхом, ну скажімо так, вже просто, якщо воно близько знаходяться якісь об'єкти від зони бойових дій, але це дуже маленький відсоток. І, власне, коли ми бачимо, наприклад, в Маріуполі по новинах, що жодного немає вцілілого будинку, це означає про те, що це є масова атака. І, власне, оцю системність потрібно доводити. Тобто це те, що, на що буде звертатися увага в Офісі Генерального прокурора і, зокрема, потім в Міжнародному кримінальному суді, коли буде верифікація доказів, тобто їх дослідження і оцінка. І ці моменти важливі. Так само свідчення можуть, дійсно, от зараз, наприклад, Центр правової допомоги регіональний, зокрема, буде разом спільно з ювенальним прокурором проводити такі якби опитування на території наших центрів, тому що потерпілим особам складно, щоб їх ще зараз в прокуратуру повістками викликали. Це на території центрів буде відбуватися.
там же вони зразу можуть за участі психологів. Обов'язково це стосується неповнолітніх. Ну і, в принципі, психолог залучається взагалі стосовно постраждалих, тому що, якщо така є нагальна потреба, тому що це, ми розуміємо, що це такий специфічний вид опитування, і дійсно люди в такому стресовому стані. І там же можуть і отримати консультації безпосередньо у нас на центрах правової допомоги. Тобто ці всі речі дуже важливі, і тому ми так оперативно це все робимо зараз. Пані Оксана, як же правильно зафіксувати, коли є порушення прав людини? Чи достатньо дзвінка, наприклад, на телефонну лінію гарячу, яку ви озвучували, і поділитися своєю історією? Чи ще якісь додаткові мають бути засоби? Ну так, звичайно, фіксується як усне звернення і, відповідно, вживаються заходи, про які я говорила. Також можна звертатися і направляти листи електронною поштою, ну, хто має таку можливість, і також і звичайною поштою, тобто будь-який спосіб можна звертатися. Але телефон, якби, працює офіційно, постійно на гарячу телефонну лінію для того, щоб полегшити, да, заявникам можливість доступу і до отримання тої допомоги. І, відповідно, ми вже потім контактуємо з конкретним заявником, з приводу чого він звернувся, з'ясовуємо більш конкретну інформацію і, відповідно, якщо потрібно якісь уточнення чи певні документи на підтвердження чи ще щось, то, відповідно, вже при спілкуванні з заявником отримуємо цю інформацію і далі продовжуємо опрацьовувати це звернення. Стосовно фіксації, ще також на сайті Уповноваженого з прав людини і на офіційній сторінці і в Фейсбуці є відповідне посилання, що працює такий чат-бот на телеграм-канал, відповідно, де також можна звернутися і зафіксувати ті злочини і ті порушення, які відбулись. Щодо пошуку військовослужбовців та цивільних осіб, з якими втрачено зв'язок в результаті військової агресії Росії, чи напрацьовано вже відповідний алгоритм звернень? Як тут правильно? Є дуже багато в Україні зараз і громадських організацій, і урядових ліній, де дійсно є, зокрема, це телеграм-боти, які якби допомагають знайти дійсно за певною теж заявкою, тому що потрібно зафіксувати дату народження конкретної особи, приблизно дані, все те, що відомо, на де перебувала, можливо, перебувала ця особа. І дійсно складаються списки. Дуже велика ведеться така робота дійсно стосовно цього. Всі якось так разом об'єднались, і уряд, і громадські організації. І є дуже дійсно багато каналів, де можна це дізнатися. І в інтернеті є багато сайтів, де можна звертатись, і гарячих ліній, де можна звертатися за зниклими особами. І особа, звичайно, не позбавлена звернутися і в органи Національної поліції. І є ще така гаряча лінія теж щодо зниклих осіб, це за номером 1648, можна повідомляти про те, що втрачений зв'язок з, чи це з військовослужбовцями, чи це з мирними жителями. Так, особливо ми бачимо це під час евакуації населення і під час, наприклад, в Маріуполі дуже зараз багато є випадків, коли зникли діти і вивезені в невідомому напрямку. Ця робота теж проводиться навіть за кордоном. Починають українські урядові організації, починають пошук тих, куди б могли ці діти бути вивезені. І, до речі, я хотіла ще сказати важливий момент, воєнні злочини не мають строку давності. Тобто, якщо після міжнародного суду буде винесено вирок, не, верніше, не якщо, а коли ми всі його чекаємо, і винних осіб, наприклад, тих, хто буде знайдено одразу, буде притягнено до відповідальності, то цей вирок все одно буде, можна буде потім виконати, навіть якщо особу знайдуть через 20 років, все одно її притягнуть і будуть, тобто немає строку давності, і буде така особа нести покарання. Пані Оксано, пані Руслано, я дякую вам за роз'яснення. Як захистити свої права у воєнний час? Ми спілкувалися із фахівчинями з цього питання, із Русланою Матущак та Оксаною Кізаєвою. Усім дякуємо за увагу і переможного миру усім нам!